Ой, місяця. Доброго дня. Мала щоб Людмила Володимирівна, жителька села Кривий. В житті кожної людини, яка працює на виборній посаді, існує такий період, коли вона звертається до людей своїми пропозиціями, своїми думками і з проханням її підтримати. Сьогодні своїми пропозиціями, думками і проханням підтримати нас приїхали до вас ми, жителі села Кривець. Наша Кривецька школа на сьогоднішній день налічує 42 учні, четверо дітей з особливими потребами. Згідно закону, згідно постанови міністру, школа з такою кількістю дітей має право працювати ще один повний навчальний рік до 1 вересня 2025 року. У березні цього року рішенням сесії селищної ради було затверджено закріплення території нашого села Кривець, що це село обслуговує Кривецька школа. На сьогоднішній день ставлять питання про закриття цього закладу. Неприємно говорити про речі, які всі присутні знають, але якщо керівництво наше було зацікавлене в збереженні кожної сільської школи, то коли закривали школу в селі Василиха, в селі Довчиця, то ці дітки були приєднані до нас. І наша школа мала право пожити ще деякий період, так як свого часу це зробили у Веневі. Так, коли Леонід Петрович формував свою команду і звертався до нас з проханням його підтримати, він запевняв, що буде допомагати нам у всьому. От сьогодні ми просимо особисто Леоніда Петровича, просимо відділ освіти допомогти нам зберегти діяльність нашої школи ще на цей рік і за цей рік подумати, зробити все можливе, щоб наша школа працювала і надалі. Якщо ви докладете до цього трошки зусиль і багато старань, ми віримо, що у вас все вийде. В теперішній час, такий важкий для нашої країни, коли наші захисники ведуть боротьбу за кожен, повторюю, наголошую, за кожен розбомблений, спалений, знищений населений пункт на сході нашої країни, шановні депутати, ми вас просимо, будь ласка, подумайте, поборіться за наш Кривець, зробіть правильний вибір, зробіть так, щоб проголосуйте так, щоб ви, вам не було подальшому соромно за свої поступки. Наша школа на сьогоднішній день повністю готова до 1 вересня. Проведений ремонт. Все є для того, щоб ні навчалися дітки. Водопостачання в школі проводиться виключно за рахунок нашого підприємства. Велику допомогу в опаленні зимою також надає наше місцеве підприємство ПСП «Кривець». Є всі можливості для того, щоб наша школа працювала. Шановні депутати, ми просимо вас, зробіть, будь ласка, правильний вибір, вибір на нашу користь. Подумайте про нас, подумайте про всю нашу ОТГ. Тому що якщо ви з такою легкістю будете здавати наші школи, наші села, то дуже скоро може бути так, що в нашому Ставищенському краї не буде ні відділу освіти, ні депутати, ні навіть ОТГ. Дякую за увагу. Слава Україні! Всі присутні. Ну, якщо, можливо, ви знаєте, що я недавній очільник Кривецької загальноосвітньої школи. Я очолювала школу 35 років. І мені сьогодні боляче, що таке приміщення, такий навчальний заклад буде закриватися. Я хочу зробити екскурс у минуле не набагато, на 5-10 років. У нас діти навчалися і закінчували школу,
із відзнакою. І куди б вони не йшли, чи вони йшли у другу школу, чи вони йшли у першу школу, вони підтверджували знання. І вони у вищих навчальних закладах теж навчаються на державних місцях. І сьогодні потрібно подумати, прохання дуже велике від громади села, від батьків, від дітей. Ви щоб побачили, як діти почули про те, що будуть закривати школу, вони пішли по підхатами і збирали підписи. Ви розумієте це? Якщо мають закривати школу, то відповідно повинно бути попередження. А це сьогодні залишається місяць до навчального року і школу закривають. Куди дітям йти? Куди педагогічному колективу йти? Я вас дуже прошу, бо мені це болюче питання. Я сьогодні її відстоювала від того, поки вона побудувалася, і заміна вікон, і заміна дверей, ну все пройшло через мої руки. І мені дуже буде боляче, що у цей час такий важкий для держави. Ми сьогодні подумали, можливо, залишити школу, а там, може, хтось і приїде ще. Ще ця школа буде. Адже в нас у садіку 15 дітей. На наступний рік буде 6 дітей йти. Але якби подумали правильно і на Старостинському округу залишити хоч одну школу. Винарівка є, там є в цих школах. А наш Старостинський округ залишиться зовсім без школи. Це хутір буде. Тим більше, що наше село перспективне. Перспективне і в економічному стані, і всі потреби, які потрібно для школи, все виконує підприємство «Кривець». Я вас дуже прошу, дуже мені прошу, зверніть увагу на це. Дякую за увагу. Дуже болюча тема, болюче питання. Інна Вікторівна, будь ласка. Але зі слів виступаючого я розумію їхню думку і все. Але якщо цей рік неправильно, а на наступний виходить правильно. Добрий день, шановні присутні. Ми з вами, як депутати, проходимо цей шлях не вперше. 2 роки ми працювали над тим, щоб привести нашу мережу у порядок, привести її до порядку. І я відразу хочу вам нагадати, що 2 роки тому було внесено заклад, Кривецький заклад загальної середньої освіти 1-2 ступенів до переліку закладів, які мають бути ліквідовані. Але після розгляду на прохання депутата народного, який працює і в Клівці, і живе в Клівці, ми відтермінували ліквідацію цього закладу. Але перш за все, життя – це рух, життя – це розвиток, а розвиток – це зміни. І ми маємо приводити ці зміни в життя. Всі документи міністерства, департаменту Київської обласної військової адміністрації націлюють нас на законодавча база. Все націлює нас на упорядкування мережі. Ми не можемо дозволяти собі мережу, яка нам не по карману. Я хочу відразу сказати, що цей захід, ці міри, які ми приймаємо, вони не спрямовані проти Кривця, як Кривця саме села. Це не спрямовано проти тих людей, які там навчають. Це не спрямовано проти тих учнів, які навчаються. Це нагальна потреба сьогоднішнього часу. Чому? Тому що там, в Кривці, зараз 42 дітей. І на сьогоднішній день законодавство дозволяє існування такої школи.
Ну, я відразу хочу пояснити, щоб всім було зрозуміло, законодавство дозволяє існування будь-якої школи. Навіть якщо в школі буде одна дитина, законодавство дозволяє існування такої школи. Але ті зміни стосувалися фінансування школи. Фінансування з 1 вересня 2025 року за рахунок держави не буде проводитись, якщо у школі буде 45 дітей. Школа може бути, але її буде фінансувати не держава, а її буде фінансувати місцева влада. І якщо місцева влада подужає майже 3 мільйони на одну школу, в якій 42 дітей, це буде дуже добре. У нас спроможна громада, у нас досить спроможна громада, але вона не настільки багата, щоб утримувати школу, в якій всього-навсього 42 дітей. Це роз'яснення таке, чи може існувати школа, чи не може. Може, але питання у фінансуванні. Тепер щодо самого Кривця. Станом на 05.09 минулого року, тобто на початок навчального року, який закінчився, в нашій громаді налічувалось 2158 учнів. У нас було 13 закладів. Кривець був по кількості учнів найменшим закладом. До того ж, у Кривці були класи, які за законодавством не мали бути класами, тобто діти були на педагогічному патронажі. На сьогоднішній день таких класів, ну, на сьогоднішній день, на наступний рік, такі, навчальний рік, таких класів буде 4. І 5 класів, яких буде 9, 5, 5 і 9 учнів. Ну там, де 5, по моїм неперевіреним даним, в одному класі цілий рік навчалось 4. Четверо дітей, тобто там не було класу. Я відразу вам читаю. В першому класі там зараз 2 учнів, у другому 1 дитина, у третьому 5 дітей, у четвертому 2 дітей, у п'ятому класі 4 дітей, у шостому 9, у сьомому 5, у восьмому 5 і в дев'ятому 9. Минулий рік. Я не мала права цього робити, але я пішла на поступки Валентині Євстахівні, директору школи, і відкрила клас, де була одна дитина. Тому що це перший клас, хай буде педагогічний патронаж, батьки не хочуть вести. В цьому році я їй попередила, в минулий рік, що вдруг на наступний рік я цей клас не відкрию. Це не економічно не виправдано, пойміть. Кривець, директор Кривця, діє дуже правильно, вона захищає свою школу. Я дію з точки зору всієї громади. Крім Кривця, у нас є ще 12 закладів освіти. І Кривець, ну не буду казати Кривець, бо щоб ви не сприймали, що це саме це до вас, школа, в якій 42 дітей, і в якій немає 4 класи і по одній дитині, понижує коефіцієнт субвенції для всієї громади. Що таке субвенція? Це кошти держави, які вона надає селищній громаді, щоб вона оплачувала заробітну плату вчителів. Кожен рік, вже 2 роки підряд, і я думаю, що наступний рік не буде виключенням, держава, нарахувавши ці кошти, частину, перший рік 10%, минулий рік, в цьому році 11%, забирає відразу на стадії нарахування на потреби держави в воєнний час. Коли ви говорите про воєнний час, ви неправильно ставите пріоритети, як на мене. То ваша думка, ви маєте на неї право, а як на мене. Ми в воєнний час повинні дбати про кожну державу. Якщо ви дивитеся записи сесій, якщо ви дивитеся рішення сесій, то ви бачите, що кожної сесії, кожного місяця селищна громада намагається віддати якусь частину коштів на потреби армії. Ці кошти йдуть безпосередньо в частини. І от на сьогоднішній день
Кривецька школа утримується за рахунок громади на суму 556 тисяч гривень. Це тільки заробітна плата для персоналу закладу освіти. Я не беру садочок, тому що садочок ми поки що не зачіпаємо. Щодо субвенцій. Держава нараховує субвенцію, частинку забирає для потреби армії, а потім дивиться, чи є класи, де не має по 5 учнів, і множить субвенцію на коефіцієнт, який менший одиниці. Ви всі дорослі люди закінчували школу, ви розумієте, що таким чином зменшується субвенція. Таким чином 12 закладів освіти, яких є повні класи, страждають через те, що у нас є заклад, в якому немає половини класів. Далі. У нас є таке поняття, як варіативна частина і інваріантна. Інваріантна частина – це обов'язкові предмети. Варіативна частина – це підготовка учнів до ЗНО, підготовка учнів до олімпіад, використання цих годин на предмети, які розвивають дитину. Наша субвенція і держава каже, що ми можемо використовувати ці гроші тільки на обов'язкові предмети. Ми вже давно відмовилися, ми залишали в цьому році тільки найнеобхідніші годинки, щоб діти 11 класів готувались до зовнішнього, до НМТ, національного мультипредметного тесту. І тому ми не можемо собі дозволити велику кількість годин варіативної частини. Щоб ви розуміли, ми скоротили за 2 роки майже 300 годин варіативної складової. 300 годин учні наших закладів недоотримують предметів, які їх розвиватимуть, які поглиблюватимуть їхні знання. Це недопустимо. Селищна рада нам виділяє ці кошти. За минулий навчальний рік нам було виділено 1 мільйон 599 тисяч на години варіативної складової. А Кривецький заклад освіти за минулий рік використав субвенції 2 мільйони 400 тисяч. Ну зрозумійте, ми говоримо мовою цифр. Ви всі люди, ви всі живете в своїх сім'ях, ви теж все рахуєте. Ви все рахуєте, і ми рахуємо. І не потрібно казати, що нам головне тільки гроші. Нам головне не гроші, тому що ці гроші конвертуються в послуги для дітей. Не потрібно говорити, що в Кривці 4 дітей з особливими освітніми потребами. Ці діти, переїхавши в інші заклади, отримають точну таку ж саму підтримку, як вони отримують в Кривці. Тому що на особливі освітні потреби у нас завжди вистачає субвенцій. На особливі освітні потреби нам завжди кошти виділяються, і ми їх використовуємо до копійки. Там теж буде асистент вчителя, і там теж будуть люди, які будуть проводити корекційно-розвивальні заняття з цими дітьми. Ніяким чином діти, які переїдуть з Кривця в інші заклади освіти, не постраждають. Їхній рівень освіти не впаде, не зменшиться, але їхня соціалізація, їхня конкурентна здатність буде підвищуватись кожного разу. Тому що дитина, яка одна знаходиться перед вчителем, це не те ж саме, що дитина у колективі спілкується з дітьми і відразу вчиться набувати якихось компетентностей, які потрібні будуть їй в її подальшому житті. Щодо складу вчителів у Кривці. Вже 2 роки у нас там проблеми із викладацьким складом. Минулий рік в авральному порядку добиралися вчителі. В авральному порядку на 1 вересня Валентина Євстахівна справилась з завданням і зробила це. Вона комплектувала свій штат. Але на даний момент там є вакансія і соціального педагога, і психолога.
Так, це хвороба маленьких шкіл, тому що ніхто не хоче йти на 0,25 ставки. Але попавши в більшу школу, діти будуть отримувати підтримку соціального педагога і психолога, що на даний момент дуже є важливо. Чотири вчителі доїжджають з інших шкіл у Кривець, тому що це невелика школа, годин для вчителів, які працюють там, не вистачає. Я хочу, щоб ви ще послухали, це не докір, це просто приклад того, що деякі директори нашої громади все-таки думають трішки ширше, ніж рамки їхньої школи. Не буду називати, але один заклад нашої школи, коли прийшла одна дитина до першого класу, директор зробила все, щоб ця дитина поїхала в іншу школу. Тому що дитина спокійно сіла в автобус, доїхала і все було добре. Так само директор цієї школи і ще однієї школи поступили з дітьми, які прийшли в 10 клас. Минулий рік, ви знаєте, що було позаминулий рік, призупинено набір до 10 класу. І діти в 10 клас у нас вже не набирались. І було двоє, рішили, 10 клас не набирались, залишався 11, але там залишалось двоє дітей. І тому директор відправив цих дітей, тому що вона розуміла, що двоє дітей для 11 класу – це не зовсім є те, що потрібно. Вони поїхали вчитися в більшу школу. Тобто, ми не маємо нічого проти особисто вашої школи, особисто вашого села. Ми говоримо лише виключно про освіту нашої громади. Я знаю, що ви зараз почнете мені казати, що ви хвилюєтесь, що ми маємо думати про кожну дитину, про все це. Так, ми хвилюємося про кожну дитину. І попитайте Василику, Торчицю, Розумницю, Юрківку, Сніжки, Антонівку, Брилівку. Ці діти нічим не ображені. Вони навчаються в закладах, вони нормально підвозяться. В цьому році ми оптимізуємо наш підвіз, ми зробимо його більш раціональним, щоб діти не стояли зранку під зупинками, не чекали автобусів. Тим більше, Кривець з точки зору географічний, добре розміщений, він зовсім недалеко до Іванівки, там 7 кілометрів, це буквально 5 хвилин ваші діти будуть довезені. Я розумію, наша розмова може тривати сьогодні, завтра, післязавтра, тому що я буду відстоювати свою точку зору, ви будете відстоювати свою точку зору, і я буду права з своєї сторони, ви будете праві з своєї сторони. Але є бюджетний кодекс. Крім законів про освіту, які є про повну загальну середню освіту, які є галузевими, є бюджетний кодекс, який чітко каже, що ми можемо утримувати лише ту кількість заходів і лише ту кількість працівників, працю яких ми здатні оплатити, і працю яких здатна оплатити громада. Тож, на мою думку, ці кошти, які будуть зекономлені, вони будуть, це таки 2 мільйони з половиною майже, вони будуть на цих же дітей відправлені. Чому? Тому що ці діти приїдуть в школи, де ми зможемо оплатити додаткові заняття, де ми зможемо оплатити поглиблене вивчення предметів. Всіх, Валентина Євстахівна, не знаю, чи сказала вам чи ні, ми зробили їй достойну пропозицію працевлаштування, ми зробили достойні пропозиції працевлаштування всім вчителям. Ви можете попитати з тих людей, які школи ми закривали, всі, хто хотіли працювати, отримали достойні пропозиції працевлаштування. Всі працевлаштовані, всі, хто хотів працювати. І я вам хочу сказати, що в житті все тече, все міняється. І коли ви говорите про війну, я хочу, щоб ви не спекулювали на цій темі, а просто говорили на цю тему так, як ніби війна поставила перед нами виклики. Не перед кожним особисто, що я хочу жити отут, хочу жити 2 хвилини, не хочу йти нікуди. Я просто хочу, щоб ви говорили, що війна – це виклик,
і ми його повинні достойно прийняти. Тобто ви не декларували ретику, а ви не декларували. Ви його не прийняли. Так що, це що ви сказали? Я не почула. Ви його не знаєте, що ви не декларували. Я воював за що, це не декларували. Ні, ви воювали за те, щоб діти отримували достойну освіту. Діти отримають достойну освіту. Прозвучала цифра 3 мільйони на слідуючий навчальний рік для коштувати навчання цього закладу, правильно? Ну так. Ну, нескладні обрахунки дають цифру 71 тисяча в рік на одну дитину. Ну я вже, знаєте, це ж запита тема, що я вже та й не дивлюсь. Ну мені просто, я хочу, щоб вона прозвучала все-таки, щоб ну, було зрозуміло порядок цифри. Середня сума навчання в університеті Шевченка. Це останні цифри, я просто ви говорила, а я говорила, так? 44 тисячі. Тобто ви вчите студента в рік університеті Шевченка коштує 44 тисячі, а в Шевченській школі 70. Неправда, що ви вчите студента коштує не 44 тисячі. В рік, ми говоримо в рік. А ви сказали 44, якщо це студент коштує. Я думаю, що... Я запитую. Я питання не прозвучала. Поки що після школи. І навіть розвідувала. Є у вас цифра середня по ціні навчання дитини в області і в нашій громаді? В області це десь на минулий рік, коли ми готували, це було десь приблизно 46-47 тисяч. У нашій громаді, в великих наших школах, це десь близько 27-28 тисяч. Забезпечити викладачів за звичайно. Роботи. Ні, що я сказала, що не забезпечили. Ми зробили свої пропозиції. Дивіться, субвенція по Кривцю, тільки субвенційні кошти ми використовуємо 2 395 000. Це без нарахувань. З нарахуваннями 2 921 000. Плюс. На які витрати ви використовуєте, вибачайте? Це на заробітну плату. Заробітна плата. Так. Дивіться, я перепрошую, можна 5 копійок свій саме? Якщо всі працівники теперішньої кривецької школи будуть працевлаштовані по інших навчальних закладах, дітки підуть по інших навчальних закладах нашої ж громади, то ці кошти автоматично підуть за дітками. Ні. Ну, ви зрозуміли, що витрачаються на заробітну плату працівника. То працівників не зменшиться, якщо вони... Я перепрошую. Так, не зрозумів. Ці гроші, які вони... Я не зрозумів, що це на заробітну плату піде? Ні, не зрозумів. Що це на заробітну плату піде? Та ні. Володимир Васильович, ти не зрозумів. Васильович, ти не зрозумів. Тільки з державного бюджету, а не з бюджету громади. Інна Вікторівна, розкручила. Це ж не економія. Володимир Васильович. Я пояснюю, ти неуважно слухав, Володимир Васильович, що субвенція зменшується на перехідні коефіцієнти, занижується, коли не повний клас. Якщо тільки є не повні класи, оце і тут вже йде зменшення. Ми зараз про це. Так. Ми говоримо про 20 мільйонів шевецька школа. Володимир Васильович. Використала 20 мільйонів шевецька школа, так? Дайте пояснити. Вони пішли на зарплату, Інна Вікторівна? Дайте, будь ласка, відповідь. Так, вони пішли на зарплату, а тепер дивіться. Ну, це ти дивіться. Ні. Діти. Ви це розумієте? Ну їх вже не було в цьому році. Вже ж коефіцієнт діючий був. Поліжний. Знову субвенцію пояснюю, що якщо ми залишимо класи такими, як вони є, наша субвенція зменшиться на 3 мільйони фактично. Ви розумієте це чи ні? За мій проти кошти. Ні, так, давай. Ну я ж не про ті, як про субвенцію говорю. Дивіться, Володимир Васильович, ви хочете щось сказати, да? Скажіть. Я буду ставити питання на голосування, тому що депутати вирішать, що вони там. Ці кошти будуть не виплачені цьому закладу, який ми
відповідальні між іншими закладами. Тому що ті години, які мають читатися в кривці, вони просто не будуть читатися. А дитина прийде, сяде в клас, в якому вже є оплата. І ці гроші у нас будуть не виплачені, але ні, може впасти. Вони нікуди. Субвенція. Субвенція нікуди, крім заробітної плати, використана не може бути. А ми її будемо використовувати на варіативну частину або на оздоровчі вчителя, які нам в цьому році дала селищна рада. Селищна рада другий рік виділяє нам 4 мільйони оздоровчих. Ви ж голосуєте, ну ми знаєте, що ви кожен рік голосуєте за 2 роки вчителя. За 4 мільйони здорових голосували. Бо не вистачає. Не вистачає субвенції. Її не вистачає. Ви вилучили здорову. А чому ми? Ліза, все йде в базар. Я тебе тоді зараз просто буду ставити на голосування. У нас так трапляється, що Леоніду Петровичу найпростіше на голосування все ставить, по-бистрому, вже рішення прийнято. Я звертався як житель села Кривець, як керівник місцевого підприємства, яке несе значні витрати на утримання і соціальної сфери, утримання місцевого стихійного сміттєзвалища, про який не згадується навіть в жодних там доповідях і так далі. Сьогодні зачепили, її зачепили, Інна Вікторовна, я перепрошую, якщо можна. Інна Вікторовна, я хотів вам подякувати і Леоніду Петровичу подякувати. Все-таки 2 роки тому ви залишили існування нашої кривецької школи. Дітки ходили до місцевого закладу освіти, відвідують також художню самодіяльність, у нас прекрасніший будинок культури, можливо, очільник культури. Я також ніколи не чув, щоб колись була якась оцінка надана тій роботі, яка проводить місцеве підприємство на благо нашого села, його сучасний вигляд, його енергоефективність. Сьогодні будинок культури перекритий, замінені вікна, утеплено 15 см. Утеплювачем стоїть, дякуючи Ігорю Святославовичу, коли він був ще керівником Кривецької сільської ради. Ми в співпраці все-таки добились того, що сільська рада придбала сучасний теплогенератор. Далеко не в кожному селі, лише у Полковничому ще є, і то на виробництві встановлений, не на соціальній сфері. У нас в районі немає такого подібного котла. Ми повністю забезпечуємо його соломою. Віктор Іванович підтвердить, що це йде у співпраці з комунальним підприємством. Я дякую Віктору Івановичу. Ми взаємофані. Ми плату не беремо за садочок, а не платить освіта за садочок. За те, що ви заготовляєте нам ліки. Ні, Віктор Іванович, там зовсім не порівняні суми. Ми плату не беремо за те, що старостинський округ. Ми не будемо зараз. Це все дрібниці. Давайте перейдемо. Віктор Іванович, хай допомогу. Дивіться, 1200 тюків на сьогоднішній день, це півмільйона гривень. І півмільйона ми не будемо якраз одне на одне, не беремо плату за це. З підприємства? Ні, не з підприємства. А з кого? І з дитячих садочок нам не платить за тепло. Комунальна селищна рада. Це чудово. Відділ культури платить? Відділ культури платить. Тільки на безкоштовному пальному, Віктор Іванович. Добре, ми відволіклися. Шановні колеги, друзі, я дуже рідко, я перший раз заліз за цією трибуною за час своєї каденції. Але сьогодні хочу до кожного з вас звернутися, попросити, будь ласка, давайте ми з вами за ініціативою нашого селищного голови, за ініціативою керівника відділу освіти, не будемо тими депутатами, які за власним бажанням сьогодні призупинять діяльність, навчальний процес Кривецької школи, завтра повністю її закриють. Сьогодні ми розглядаємо два питання по Кривецькій школі. Перше, номер 27. Призупинення освітньої діяльності. Законодавство дозволяє провести навчальний процес 2024-2025 року. Я прошу, дозвольте, будь ласка, це моє особисте прохання до кожного з вас, дозвольте, будь ласка, кривецьким діткам
відучитися. В наступному році ми також з вами, дасть Бог, зустрінемося, і вже ми будемо з вами заручниками того, що законодавець забороняє проводити освітній процес у таких школах, яких менше буде 45 дітей. Ні, він не забороняє. Ми проведемо роботу, запевняю вас в тому, власником місцевого підприємства вже було прийнято рішення про побудову, про модернізацію спортивного майданчика сучасного. Ну, в таких реаліях, які сьогодні відбуваються, все зупинено, все навіть матеріали не завозилось для того, щоб збудувати футбольний, волейбольний майданчик, бігові доріжки для діток. Це буде як заклик до дітей із сусідніх шкіл, як би не хотіли, можливо, я не буду стверджувати, відділ освіти, щоб і з Торчиці, чи з Василихи не їхали в Кривець, а їхали в Іванівку. А я би хотів, щоб вони їхали в Кривець. Тому що ми, як підприємство, допомагаємо все робити для того, щоб на будь-які звернення чи керівника відділу освіти, чи керівника місцевої школи була відповідна реакція і відповідь. Ще раз дякую вам за увагу. Прошу, будь ласка, дуже віднестися до цього питання. Про запуск громадського обговорення я не заперечую. Давайте запустимо. Почуємо, що громада скаже. Це 28-е питання. Але 27-е навчальний процес, будь ласка, я вас дуже прошу, утримайтесь від голосування за дане питання. Дякую всім за увагу. Підприємство, правонаступником якого є ваше підприємство. Скільки скорочено місць робочих було за цей період від того, як було початкове підприємство і скільки? Це раз. Друге питання. Питання грошей. Коли ми з трибуни заявляємо, що ми там щось робимо, то я вивчав сплату податків. Вивчав сплату податків з паїв. І подивіться, де ви знаходитеся по сплаті податків з паїв. Якщо ми візьмемо там Винарівка на першому місці за 2000 з гектара з паї, то у вас ці цифри менше тисячі. Через те, коли ми не платимо податки, то ми можемо потім щось відремонтувати, зекономивши на цих коштах. Ставлю на голосування 27 питання. Про припинення освітньої діяльності внутрішньоструктурних підрозділів Кривецького закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів Старішинської селищної ради Близьківського району Київської області. Інна Вікторівна вже доповідала по цьому питанню. Ставлю на голосування. Питання номер 27. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Так, ми полемізували 28 питання, яке відноситься до Кривецької сьогодні. Про винесення на громадське обговорення проекту рішення про припинення діяльності шляхом ліквідації Кривецького закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів Ставищенської селищної 1-2 ступенів Ставищенської селищної ради Доцеківського району Київської області. Інна Вікторівна доповідала. Ставлю на голосування 28. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Все, переходимо до першого питання. Ви прийшли на сесію просто так, не порушуйте регламент. Дивіться, хто з вас залишиться, у вас є депутат, який вам після сесії доповість. А ми будемо проводити сесію. Ви можете залишитися, почуйте, на що ми гроші будемо розподіляти. Я вам дуже прошу. Так.